Це все моє, і це ще не все, що в коридорі є, ще в спальні, я все вам розкажу. Дмитру Власійчуку 85 років. За освітою художник-педагог. Творить, каже, все життя. Статків не нажив, але тут я весь. Оселя митця у власних роботах – від коридору, вітальні до кухні та спальні. Витинанкою я почав займатися з 80-го року. То сталося випадково, тому що витинанка в Пошанівці за Союзу не була. Вважалося це наївне, просте селянське мистецтво. У витинанці митець винайшов і власний стиль, він їх підсвічує. Це, по суті, мій винахід, підсвітка я його називаю. Зараз вже багато майстрів так робить. Роботи майстер створює серіями. Кожна має тематику і сюжет. Є обрядові, про традиції, є роботи-пісні, є політичні і патріотичні. Чорні кроки над Україною. Зірка, ці кроки, ось якби мати захищає дітей, і ось ці якби атланти тримають ось ці плити, зупиняють ту чорну нечисть. Ну а це ось. 4 покоління, і волонтери, і козаки, і сучасні. І ось ангел-охоронець України якби допомагає розчавити цього двоголового ворону. Великі витинанки на вікнах, а ще більші в рулонах на шафі. Каже, такі можуть бути і фіранками на вікнах, і оберегами від нечисті. Бо нечиста сила через вікно могла проникнути. А вона задивлялася на цей візерунок і приходила мимо. Створення роботи майстер починає з ідеї, далі ескіз. У нього для них окрема папка. Оце ще ззаду, мої летіли дикі гуси, воно ще щось в мене не грає, я його відкину. Після створення ескізу митець бере до рук інструменти. Їх придумав та виготовив сам. Ось вам оці пробойчики всякі, бо там кругленькі дирочки. Це сам виготовив, воно ніде не продається. Різних діаметрів. Ось різачок. Буває, ножничок треба. Та не лише ножицями працює Дмитро Власійчук. У вітальні на мольберті пейзаж. Він зараз в роботі. Скільки створив картин, каже художник, і не порахуєш. В історичному музеї міста Хмільник є його і постійно діюча виставка. І щороку щонайменше по 5 змінних, розповідає працівниця музею Надія Лук'янчук. Люди приходять, насолоджуються картинами, насолоджуються мистецтвом нашого Дмитра Івановича. Він у нас тут самий найстарший, як ми кажемо, метр наш. Тут навіть є окремий стенд про життя та творчість Дмитра Власійчука. Лише нещодавно завершилась його виставка карикатур. Їх він теж творить. Все пропало, кричить Кирило. 3 близнюки, брати, українські коти. Гітлер, Сталін і Путін. Ой, і буде морда бита в Путлера бандита. Мамка, нас тут б'ють. Наразі Дмитро Власійчук готується до наступної виставки. Її почав створювати 24 лютого. Я задумав, зараз загальна тема – буде Україна. Захисти. Тут видно хто, тут жінка до його ось є, і тут похилений, і ось постать лежить. Наразі митець створив близько 10 робіт на цю тематику. Серію «Україна буде» планує презентувати до Дня Незалежності. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина.